У Смілянському міському будинку культури відбувся урочистий захід з нагоди Дня захисників та захисниць України. На заході були присутні представники громади, військові та волонтери, а також міський голова Сміли Сергій Ананко, який привітав присутніх зі святом. Дорогі друзі, шановні сміляни, шановні захисники, захисниці, славні українці і українки, дозвольте щиро вас привітати. Не побоюсь цього слова, загальнодержавним святом, Днем захисника і захисниць України. Це свято дійсно останнім часом для нас стало дорогим, для нас стало цінним, для нас стало душевно незмінним. Тому в цей день хочу подякувати всім захисникам і захисницям, які бронять нашу країну, які віддали своє життя найцінніше, які дають нам жити спокійно, відносно мирному місці. Також хочу привітати з Днем Сил територіальної оборони. Багато наших хлопців і дівчат смілян також служать в силах територіальної оборони. Ну і звичайно, сьогодні християнське свято, це день Пресвятої Покрови Богородиці, яка з давніх давен часів оберігала своїм покровом козаків і сьогодні оберігає наших славних воїнів Сил оборони нашої країни. Ще раз всіх зі святом, бажаю всім миру, злагоди, добра, як найскорішої перемоги. Слава Україні! Сергій Ананко відзначив активних волонтерів міста, які своєю відданою працею постійно підтримують українських військових. Серед них був і волонтер Олег Таїбов, який власноруч зібрав вже 200-й дрон. Це патріот нашої країни, патріот нашого міста. Дійсно, розпочавши свою роботу там приблизно рік тому назад, він вже сьогодні передає 200-й дрон, зараз все розкаже. Тому, пане Олег, я щиро дякую за вашу позицію, дякую вашій родині, за ваш патріотизм. Так тримати. Слава Україні! Героям слава! Сергій Васильович рік назад був одним з перших донаторів, який допоміг мені розпочати цю волонтерську діяльність. І зараз я хочу передати йому це якраз 200-й дрон для задвохсочених русаків. І я знаю, що він постійно спілкується з військовим, постійно робить передачу там автомобілів, дронів. І я хочу, щоб він передав цей 200-й дрон також нашим військовим. Дякую. Міський голова вручив подяки та грамоти захисникам і захисницям України, які своєю відвагою і сміливістю боронять нашу державу. З вітальним словом до своїх колег та містян звернувся представник Збройних сил України. Хочу в цей знаменний день висловити свої найкращі побажання чоловікам, хлопцям, дівчатам і жінкам, котрі стоять на варті захисту нашої України. Побажати мирної служби та спокійної, і щоб кожен день наближав нас до перемоги. Всім присутнім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Після офіційної частини розпочався святковий концерт. Талановиті виконавці Сміли, серед яких було багато молоді, підготували виступи. Патріотичні пісні та музичні номери нагадали присутнім про важливість єдності в ці складні часи. Дякую.
Завершився захід урочистим покладанням квітів до стіни пам'яті за загиблими героями Сміли. Ці квіти – це символ вдячності та шани, адже імена наших захисників ніколи не будуть забуті.